Опалювальний сезон для більшості мешканців вулиці Титова, 7 розпочався аж 25 січня. До того тепло було лише в квартирах на останньому поверсі. Чому так, людям не пояснювали. Через день дзвонив в ту аварійну, жилсервіс ходив, писали заявлення, що прийміть якісь міри. Якщо завоздушено, значить, ну продуйте, тому що ми не знаємо, де це і як це робиться. Не дай Бог, що наверху ми зальємо верхній етаж. Та наприкінці січня, коли обійшли всі інстанції і без виходів вже навіть зателефонували до Кабміну, опалення нарешті з'явилося в усіх. Втім, радість тривала недовго, доки не отримали квитанції. В январі місяці приносять квитанцію на суму 4425 гривень. Тепло було в январі тільки з 25 января. Раїса Ілівна мешкає у двокімнатній квартирі на першому поверсі. Пенсія в жінки порівняно добра – 3 тисячі гривень. Втім, з такими цінами на тепло, каже, їй не вижити. То, що я відкладувала там частицями, щоб зробити мужу якийсь пам'ятник, я все вигрібла. А осталось жити тільки на 200 гривень. Як можна чоловіку прожити на 200 гривень? Тож люди знову стали звертатися в усі служби. В першу чергу, кажуть, до тепловиків. Втім, робити перерахунок їм не стали, мовляв, сплачують за лічильником, то жодних порушень немає. А оточільники підприємств теплопостачальників кажуть, про проблему вперше чують. Ба більше, одразу навіть не змогли визначитися, хто ж обслуговує будинок – теплоенерго чи комунжилсервіс. Це ми від вас слышимо. Якщо б ко мені прийшли, я б туди послав спеціалістів кіповців, ну, на місці б цей вопрос вирішили, ми б реально всю картину розуміли. От в чому у нас буває проблема? Що люди починають роздувати проблему, не прийдя дійсно к чоловіку, який за це може відповідати. Але зрештою тепловики у проблемі пообіцяли розібратися. Вже наступного тижня розкажуть нашим кореспондентам, як така ситуація взагалі могла скластися. І якщо все дійсно так, як говорять люди, обіцяють таки зробити перерахунок. Валерія Бовша, Андрій Чабаненко. Новини 11 каналу.